Вітаю, шановна Тречанська громада, Михайло Кривошеєв з вами. Прийшов час поділитися з вами приємною новиною. Я знаю, що багато з вас вже знають про цю новину, знають різні версії, інтерпретації, тому вирішив вийти вже з офіційною інформацією. Отже, Тречанська громада, а саме Тречанський ліцей «Ерудит» отримали європейський грант. Грант на реконструкцію старої будівлі школи та часткового ремонту нового корпусу з облаштуванням благоустрою території. Загальна вартість проєкту 100 мільйонів гривень. Є умови співфінансування 20%. Тобто Тречанська міська рада повинна буде співфінансувати орієнтовно 20 мільйонів гривень. Чи є кошти міської ради на це? Відповідаю, офіційно є. Щодо строків проведення робіт і початку робіт. Зараз ми на стадії погодження тендерної документації в міністерстві, і відразу, коли ми отримаємо погодження документу, ми будемо оголошувати тендер. Плануємо, що до середини травня тендер закінчиться, і ми зможемо приступити до початку будівельних робіт. Загальний строк виконання робіт не може перевищувати 18 місяців, тобто півтора року. У багатьох батьків виникає питання, де ж весь цей період будуть навчатися діти. Чи це буде дистанційне навчання, чи це буде так звана друга школа ліцею «Успіх», чи це буде інтернат, наш реабілітаційний обласний центр, чи це буде Тречанський коледж. Відповідаю. Вчора під час обласної наради за участю заступника губернатора Осипенко Жани Жоржевни, за участю заступника голови Київської обласної ради Семенової Тетяни Миколаївни, за участю голови Білоцерківської районної військової адміністрації Ірини Абрамівни-Старенької, також був присутній директор Тречанського економіко-правового коледжу, міський голова, начальник відділу освіти, директор школи, начальники департаментів. Було прийнято рішення, що на період реконструкції ліцею «Ерудит» наші діти будуть навчатися в стінах Тречанського коледжу. Користуючись нагодою, хочу подякувати як дирекції коледжу, так і адміністрації, всьому викладацькому складу за те, що вони відразу люб'язно погодились прийняти наших дітей. І зараз ми спільно визначаємо, в якому саме крилі, чи це буде старий корпус, чи будуть частково поверхи виділятися, визначаємось, як саме ми будемо на умовах добросусідства спільно навчатися. Тому вітаю нашу громаду, тому що це вперше такий грант надходить до нашої громади. І вже невдовзі ми будемо мати оновлений ліцей «Ерудит», де будуть навчатися наші діти. Дякую всім, разом до перемоги і слава Україні!